Та не лише пожежі вбивають природу. Україна входить у першу десятку в антирейтингу найбрудніших країн світу. У нас так багато відходів, що якби їх поділили між всіма мешканцями, то кожен з нас отримав би по 10 тонн непотребу. А от з початку пандемії сміття стало ще більше. Додались маски, рукавички, упаковки від антисептиків. Все це мали б утилізувати, або ж, як у деяких європейських країнах, переробляти. Натомість медичні відходи в нас – просто закопують або викидають серед лісу чи поля. Хто засіює непотребом наші ліси? Наскільки він небезпечний? І хто заробляє брудні гроші на цій брудній проблемі? Все розкаже Богдан Вербицький. Країна медично-відходних знахідок. Десь в лісопосадках, десь в полі, на полігонах. Пробірки, шприци, маски, респіратори і все це просто небо. Це тести на ковід. А ви маєте право тут знаходитися? Звичайно. На якому основі? На якому основі? Скільки тонн медсміття викидають на звалища? Що робити з усім цим добром? І хто заробляє на цьому брудні гроші? Мы с вами попали в комнату автоклавную, где непосредственно происходит уже сам процесс стерилизации. А точнее, его другий этап, бо до цього всі клови були у дезрощенні. Тепер в автоклаві, спеціальному приладі, в якому... Происходит стерилизация при двух атмосферах на протяжении часа. Этот пакет из большого превращается в маленький. Такие после автоклавування получаются пробирки. Мы из автоклава перегружаем их в мешки, запаковываем и забирает машина. И приезжают такие машины дедалі частіше, бо кількість медичного утилю у часи пандемії збільшилася в рази. Вот этот только хаб, небольшой лабораторный, мы генерим в день где-то около, наверное, 800 кілограмів мусора, который ми вже передаємо на окончательную утилізацію. За законом порядок утилізації такий. Медзаклади збирають усі відходи, сортують і знезаражують. Потім складають у спеціальні пакети чи контейнери, які передають компанії-утилізатору. Кожна лікарня чи лабораторія підписує з нею договір. Далі сміття мають доправити до такої печі. Тут весь медутиль спалюють і бажано за температури більше 200 градусів. Але є але. До пункту призначення доїжджає лише частина відходів. Ми передали медицинский мусор специализированной компании на утилизацию, но по каким-то причинам, ну, человеческий фактор, водитель поспешил, не довез его до места утилизации и просто оставил где-то на обочине. И це з приватною лабораторією, яка може витратити на утилізацію більше, аніж державні установи. Але частка медвідходів все ж за лікарнями та поліклініками, а тим паче зараз. В коронавірусну епоху. Це близько 100 тисяч тонн. Одне там ліжко-місце в лікарні, да, генерує там 8-10 кілограмів медичних відходів. Їх треба знищити, тож усі державні медзаклади проводять конкурс утилізаторів. Тут головний критерій? Найменша ціна є пріоритетом. Да, тому на цьому ринку ліцензіати можуть відкрито торгуватися. Але низька ціна не завжди дорівнює і якості, і безпеці. Певні підприємства або не дотримуються ліцензійних умов, або не мають потужності, підписались під утилізацію, а утилізацію не провели. Компанія забирала з лікарні, ковідної лікарні міста Києва, забирала відходи на гарному такому брендованому бусі, заїжджали на свою територію, перевантажували на звичайну газель і везли на звалище в Вижгород. Можна на нього було потрапити, обминаючи контрольний пункт, і відповідно висипати, де було заводно. Або викинути серед лісу чи подалі, у селі. Ці кадри з Житомирщини. На околиці Будичан місцеві знайшли відходи із львівських лікарень. На місце походження вказують довідки та медкнижки. Серед різного медичного мотлуху... Трубка апарату ШВЛ, трубки. Ну, тут була кровна, є, видно, що це для крові. Ми сьогодні цим дихаємо, це з вакцини. Це не з антибіотика, це вакцина. Тобто утиль, можна сказати, свіжий. Зараз поліція з'ясовує, хто скинув відходи. До речі, часто компанії юридично їх утилізують, але фактично просто зберігають. Причому в необладнаних місцях. Це Київщина. Сотні контейнерів зі шприцами та засобами індивідуального захисту зберігають на колишньому
колгоспному складі. У тилю тут завались, причому в буквальному сенсі. Але наскільки такі відходи небезпечні? Вірус на поверхнях тримається до 10 днів. Вони несуть вірусну небезпеку, а також вони несуть небезпеку для довкілля, бо це все синтетичні матеріали. Ці колби, маски, халати, перчатки. До речі, маски – це біда планетарного масштабу. Вони всюди – на вулицях, пляжах, в океанах. Чому? Куди дівать? Смітник! Мусорку. Просто. А куди можна? Чому? Бо людям просто нема куди їх подіти. Я, приміром, за тиждень збираю ось такий пакет масок. До речі, ВОЗ радить зберігати їх у закритому пакеті протягом 72 годин. Але куди далі? Перший, найлегший варіант – у смітник. Не бажаєте кидати це у загальне сміття? Можна спробувати знайти спеціальний контейнер у дворі. Папір, пластик, склобій. Маску мені і тут не викинути, тож доведеться йти до найближчого супермаркету. Паралельно з Богданом я шукаю смітники для медичних масок у Лондоні. І результат моїх пошуків невтішний. Ані в аптеках, магазинах, ані на вулиці спеціальних контейнерів немає. Приміром, ось тут, у центрі Лондона, я можу залишити на переробку електронні прилади, папір, метал, скло, пластик, навіть взуття та одяг, але не одноразові медичні маски. Натомість багаторазова маска може спокійно піти до контейнера для вживаного одягу. У Британії старі речі отримують друге життя. З них роблять ганчірки та набивки для крісел. Але одноразова маска складається з кількох видів сировини, тож офіційна порада ВООЗ – викидати її до звичайного смітника. Ніколи не використовуйте двічі одноразові маски і викидайте їх негайно після використання у закриті смітники. Але у Лондоні, як і по всьому світу, ледь не на кожному кроці валяються використані маски. Вітром їх відносять до каналізації, річок та морів. І зрештою, на англійському узбережжі знаходять чайку, яка заплуталася у масці, або біля берегів Франції, як валангісти, видирають їх з клішень крабів та щупальців восьминогів. Маски мають петлі для вух, і в них легко заплутатися рибі, тим же черепахам чи пташкам. А ще морські черепахи часто плутають їх із медузами, а це їх головна їжа. А щоб цей матеріал розклався, потрібно від 200 до 500 років. Лише у Великій Британії за день люди викидають у смітники 53 мільйони масок, які опиняються на звалищах. А от сусідній Франції маски вже переробляють. Ми сказали собі, ми можемо щось зробити з цього матеріалу. Так прийшла ідея переробляти маски у матеріал, який ми назвали «плакстіл». Вже у 15 містах встановили ось такі ящики. За день у них назбирується до 150 тисяч масок. І після переробки вони повертаються, але вже у вигляді лінійок або транспортерів, які розвозять по школах. А ще з масок роблять скло для медиків. Переробка масок на корисний пластик. Для України це поки фантастика. Мені хоча б просто безпечно їх позбутися. В супермаркетах та кав'ярнях є спеціальні урни. Але куди утиль їде далі? Питання без відповіді. Тож єдиний вихід – зменшити кількість відходів. Використовуйте багаторазові респіратори високого ступеню захисту. Обробляйте його. Все. За кілька годин він буде готовий для використання і він не потрапить до смітника. Богдан Вербицький, Світлана Чернецька, Євген Камінський, Олег Невідомський, Юрій Романюк та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».